Євгенія Кравчук з нами на зв'язку, заступниця голови фракції «Слуга народу». Пані Євгенія, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Ну що ж, давайте говорити про те, яких заяв очікувати, власне, цього тижня. Ну, ми вже періодично зараз звертаємо уваги на ті заяви, які президент робить в інтерв'ю міжнародним виданням. Зокрема, сьогодні ми говоримо про те, що в крайньому інтерв'ю він сказав, що ми зараз ближче до закінчення війни. Ближче до миру, він сказав, ніж ми думаємо. І я от у гостей прошу пояснити, що мав на увазі президент, власне, як ви розцінили його заяву і цей заголовок. Ну, по-перше, президент дає чіткі сигнали, що Росія не така сильна, як вона хоче здаватися, і щоб Захід не боявся так більш швидких кроків, більш суттєвих кроків допомозі України, тому що нам треба ці шальки терезів все-таки гойднути суттєво в нашу сторону. Бо ми бачимо, що так, допомога вона йде, але вона і запізнюється, вона йде не в тих об'ємах, навіть які обіцяли. Ну, на це є певні об'єктивні обставини, тому що світ, скажімо так, західний, не готувався до такої конвекційної, та, тобто повномасштабної війни, і вони собі займалися лікарнями, дорогами, якимись, не знаю, там, освітою, думали про світову торгівлю, будували там якісь плани на майбутнє, але не робили 155-й калібр, не випускали в достатній кількості системи ПВО, ну і не хотіли витрачати на сектор безпеки і оборони ну, більше коштів, ніж там навіть якісь є обов'язкові для країн НАТО, а витрачали насправді менше. Тому так, ми зараз там усі разом наздоганяємо, відкриваються там заводи якісь, в тому числі на заходи, відновлюються потужності, але це все тривалий процес. Знову ж таки, є певна нерішучість від деяких країн. Ми бачимо, що Шольц далі ну, не змінив свою думку щодо надання дальнобійних ракет і дозволу, тим більше, бити ними на територію Російської Федерації. Тому президент України дає чіткий сигнал, що якщо об'єднатися, якщо бути західний світ буде ну єдиний в своїх efforts, так, в своїх зусиллях, то дійсно кінець агресії Росії значно ближчий, ніж це ну з'являється там в певних коментарях, джерелах в західній пресі. Бо має бути якийсь певний, знаєте, світло в кінці тунелю. З приводу Шольца, пані Євгенія, от чому він, у нього така, от він постійно говорить, у мене непохитна позиція, це моє особисте бачення, значить я кажу ні, говорячи про дозволи. Чому така позиція Німеччини? Ну, я тут хочу сказати, що в спілкуванні з депутатами з партії Шольца, з СДП, вони, ну, більшість насправді за те, щоб давати цю дальнобійну зброю. Тому це дійсно його позиція, це, очевидно, позиція його там найближчого кола радників. Можливо, я допускаю, що вона пов'язана з тим, що зараз на місцевих виборах дуже сильно рухається вперед з рейтингом ультраправа партія FDP, альтернатива для Німеччини, які є ну фактично такими ментальними союзниками із Росією, і там кажуть напряму, що допомогу треба взагалі припинити, що це там веде до ядерної війни, а Росія все одно сильніша. І насправді такі популістичні гасла праві, вони знаходять певний відклик в суспільстві німецькому, яке має ну фактично цю травму після Другої світової війни. І сам факт надання німецької зброї, яка фактично вбиває росіян, ну це певні такі тектонічні зміни у німецькому суспільстві. Так, ми пам'ятаєте, в 22-му році кіпкували, що вони там дають каски і тільки там гвинтівки. Але ну воно йшло крок за кроком. Але очевидно, що Шольц теж не хоче точно бути ну в десь в перших рядах щодо дальнобійної зброї. І також чекає певних сигналів із Сполучених Штатів. Пані Євгенія, коли ми говоримо про те, що Захід боїться Російську Федерацію, ми маємо на увазі, що вони бояться ядерних, можливо, якихось ядерних кроків нашого ворога, чи вони бояться насправді втратити зв'язки із Російською Федерацією і ті бізнеса, які вони, власне, з-під стола подекуди та вибудовують із Росією?
Ну, я думаю, що тут багато є чинників, в тому числі дійсно говорять про, ну, це ж ядерна держава, а що ж буде. Звичайно, як не дивно, нам тут допомогла позиція Китаю і в тому числі Бразилії, коли вони, хоч ми там цей план не приймаємо, але один із пунктів цього плану дуже чітко прозвучало, що не може бути використання ядерної зброї, а також загроз для цивільної ядерної енергетики, тобто для АЕС. І, ну, очевидно, мова йде про українські АЕС і ці плани атакувати розподільчі станції біля АЕС, про які заявляв міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Тому так, це десь витає в повітрі. З приводу бізнесових зв'язків, для багатьох країн дійсно це ще суттєвий фактор. Це фактор в тому числі енергоресурсів. Це фактор для нейтральних країн, таких як Швейцарія, які хоч і санкції Євросоюзу прийняли і впровадили переважно, навіть там 7 мільярдів євро заморозили саме state assets, тобто державних грошей Російської Федерації, але в них, за різними підрахунками, є ще десь 200 мільйонів євро еквіваленту грошей приватних осіб. Ну, Швейцарія точно не хоче там втрачати якісь, ну, прапор такої країни, де люблять гроші, так і зберігають гроші, їх примножують. Тому в різних країнах дійсно є різні мотиви. Пані Ганя, запитаю вас таке пряме питання. Чи бачили ви план перемоги Зеленського? Це перше. І друге, якщо ви не бачили, то можливо ви, неможливо, мабуть, точно ознайомилися із тими пунктами, власне, які були в інтернеті. Вони, зокрема, стосувалися і продовження Курської операції. Там ще були кілька із приводу наших рухів до НАТО. Як ви оцінюєте загалом цей план, який президент повіз до американських високопосадовців? Ну, частково президент його і коментував в таких загальних рисах. Наскільки я розумію, то там дуже такі чіткі моменти по кількості зброї, якості цієї зброї, і очевидно, що це, ну, мабуть, не все треба публікувати в Фейсбуці чи в інших соціальних мережах чи на сайті. І, ну, очевидно, що дійсно левова частка військової допомоги вона йде з Сполучених Штатів, і, ну, ті, хто приймають рішення по цій допомозі, мають з цим планом ознайомитися. Але, ну, президент говорив так, що з одного боку це зброя, з іншого боку, це гарантії безпеки. І для нас гарантії безпеки, звичайно, як ну, такий повноцінний формат, це членство в НАТО. Якщо країни НАТО, особливо Сполучені Штати, які є найбільшими контрибуторами до бюджету НАТО, не готові це зробити, так, дати можливість Україні вступити прямо зараз, то які безпекові гарантії будуть суттєвими, а не черговим Будапештським меморандумом. Ну і, звичайно, мова йде про, ну, певну таку побудову, ну, ширшої коаліції країн для того, щоб примусити Росію до, ну, справедливого миру. Ну, і знаєте, ми сьогодні трошки про гроші і про вашу вже безпосередню діяльність, маю на увазі парламентську. Ми сьогодні говорили про те, що Росія збільшує свої витрати на мільярди просто доларів на військові потреби. В контексті того, що парламент розглядає бюджет, які у нас загалом, пані Євгенія, перспективи, якщо говорити про бюджет 2025 року, і які там суми, давайте, можливо, проговоримо, закладені, от, зокрема, для військових потреб? Ну, на військові потреби закладено 2,2 трильйони, це 56% усіх видатків державного бюджету. І ці плани, вони ще більше, ніж уже змінений бюджет 2024 року. Тобто, якщо додати до 2024 року ці 500 мільярдів, які були вже проголосовані Верховною Радою і підписані президентом, то все одно план на 2025 рік ще більше. Це дійсно рекордні
суми на видатки на сектор безпеки і оборони. Чи цього вистачить, наприклад, щоб замовити у наших зброярів, у виробників зброї те, що вони можуть виробити в рік? Ні. І загалом у нас десь дефіцит на те, щоб оплатити власну зброю, це десь 10 мільярдів доларів на рік. Тобто наші виробники виробляють більше, ніж ми можемо собі дозволити. Саме тому одна із стратегій – це запити до партнерів, щоб вони вкладали кошти безпосередньо в виробництво зброї в Україні. І перші надходження до бюджету, перші замовлення зброї за західні гроші напряму є, це Данія, і вони вже там перший транш виділили. Також ми дуже розраховуємо все-таки на вирішення механізму отримання оцих от коштів. Загалом говорилось про 50 мільярдів євро, із фактично це є доходи авансові із заморожених російських активів. І ми бачимо, що там Угорщина блокує певні рішення, і там Євросоюз зараз шукає варіант, як це зробити, можливо, у вигляді не гранту, а якогось там кредиту, потім спишуть відсотки. І з цим приїжджала, власне, Урсула фон дер Ляєн. Це дуже важливо, тому що у нас нестача коштів в бюджеті на інші видатки. Фактично, ми маємо забезпечити десь 40 з хвостиком мільярдів євро західної допомоги, а зараз ми маємо там менше половини уже з того, що там пообіцяли МВФ, там інші країни. Ну і, звичайно, чекаємо ж виборів в Сполучених Штатах, бо бюджетний процес може стати ще більш непростим. Тому оці розрахунок на ці кошти заморожених активів, він досить великий. І ми дуже сподіваємося, що ці кошти також можна буде витрачати в тому числі на сектор безпеки і оборони. Але, звичайно, і на енергетику, на інші видатки, в тому числі соціальні. Пані Євгенія, чи правильно ми розуміємо, що бюджет може бути ухвалений в цілому? Десь на листопад ви орієнтуєтесь? Ну, якщо дивитися по графіку, як він записаний в законі, дійсно до 20-х чисел листопада бюджет має бути схвалений в другому читанні і в цілому. Я дуже сподіваюся, що не буде третього читання, принаймні, не було такого, що під час воєнних років, щоб депутати розпаковували цей бюджет і сидіти там ночами, хоча ми розуміємо, що більше грошей від цього не стане. І зараз триває подання правок до 1 жовтня, тому в жовтні, я сподіваюся, що в першому читанні бюджет буде проголосований. Ну і свого боку, з боку комітету гуманітарної політики, хочу сказати, що ми також будемо розглядати бюджет і пропонувати свої правки щодо збільшення фінансування культурних інституцій. Мова йде про Український культурний фонд, про Інститут книги і суміжну інституцію Український інститут. Тому що ми багато говоримо про культурну дипломатію, про поширення культурного продукту в Україні, про збереження культурної спадщини, але самі мало для цього поки робимо, принаймні, із того, що ми бачимо в першому читанні бюджету. А в той самий час Росія, наприклад, затвердила стратегію культурного розвитку окупованих територій українських. І вкладають величезні гроші, завозять книжки, бібліотеки, завозять там якісь інструменти в музичні школи. Тобто завалюють своїм, я не можу це назвати культурним продуктом, пропагандистським продуктом, який старає українську ідентичність. Ну так, тут треба звертати увагу і на патріотичне їхнє виховання, які вони шалені гроші в це вкладають. Це ми нещодавно говорили з одним військовим і відкинули загалом суть того, що вони там вкладають в голову дітям, але те, як вони до цього підходять і які бюджети вони на це виділяють. Це... Ну, до речі, в юнармію дітям, які з Російської Федерації, не обов'язково вступати, а дітям, які на тимчасово окупованих територіях, обов'язково вступати. От це їхні підходи. Почули. Я вам дякую, пані Євгенія. Спокійного дня і вам, і нам. Євгенія Кравчук була з нами на зв'язку, заступниця голови фракції «Слуга народу».